Буковий ліс. Таку романтичну назву мав найбільший нацистський концтабір Бухенвальд. Його в'язні підняли інтернаціональне повстання і вийшли на волю 11 квітня 1945 року. Це було одне з найстрашніших місць, де над людьми ставилися досліди, де людей вбивали, де люди жили в надзвичайно складних умовах. На території України існували різноманітні за формою і призначенням концтабори. Дослідники налічують до 200 таборів для військовополонених на територію України під час Другої світової війни. Одним із найстрашніших концтаборів вважається Уманська яма. Там просто неба тримали більше 50 тисяч червоноармійців. Люди в буквальному сенсі їли все, що в них було під ногами, і йдеться, вони висмикували навіть траву. Там були катування. Там були величезна кількість випадків, коли люди втрачали глузд, тобто починали страждати на психічні захворювання. Два нацистські концтабори розмістили і в Дніпрі. Перший з них був на території сучасного парку «Зелений гай». Там перебували як військовополонені, так і цивільні мешканці. Транзитний табір влаштували на території житломасиву «Ігрень». Полонених відправляли з лівого берега Дніпра одразу до Німеччини. Ці трагічні сторінки історії Дніпропетровщини відтворені у постійній експозиції музею «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні» в культурному центрі «Менора». Втім, і серед жаху нацистських репресій було місце мріям та мистецтву. Один із епізодів функціонування Янівського табору, жертвами якого стали до 200 тисяч осіб, була історія своєрідного оркестру, який був створений з числа в'язнів і який грав, наприклад, під час екзекуцій, в тому числі страт в'язнів. Існувала така легенда про те, що там гралося якесь легендарне танго, і понад те навіть зберіглася фотографія цих оркестрантів під час їхньої гри. Більшість з них, до речі, загинули. Алла Миколаївна Таценко відчула на собі, як нацистські концтабори ламали життя людям. Її мати народилась у Дніпропетровську, а вже у 1943 році доля закинула її до Австрії, на фабрику, де працювали полонені з України. Втім, два роки нелюдської праці лишили їй світлий слід. У таборі вона зустріла майбутнього батька Алли. Дива трапляються і на війні. Жінка народила донечку у таборі в 1945-му. А в это время и тоже в этого начальника лагеря у него родился сын. И вот его мама помогала и меня забирала, и того ж мальчика, и так она смотрела, пока работала. За это, конечно, мама отдавала, и у них были карточки, им выдавали. А она говорит, зачем мне эти карточки? Под колючей проволокой они мне не... Я, говорит, отдавала ему за то, что он хоть помогали тебе. Батько Алли був військовополоненим концтабору Маутгаузен в Австрії. Та після війни маленька Алла разом з мамою повернулися в рідний Дніпро. Ну і так вийшло, значить, коли почали освобождати вже в 45-му році, в маї освобождали город. І мама... Маму забрали, ну, забирали всех оттуда. Конечно, хозяин лагеря говорит, Нина, может, ты оставишь Аллу, такая дорога тяжелая, все. А потом мы как-то встретимся, ну, созвонимся или как-то увидимся. Я тебе ее верну. Мама говорит, нет, где я, там я дочь. Батьки маленької Алли опинились у різних країнах. Чоловік обіцяв знайти її в Україні, а жінка вирішила чекати коханого на батьківщині. Продовження історії Алли, її батьків та війни, що стала між ними, дивіться у наступних сюжетах. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.